Чистий прибуток Державного ощадного банку України у січні-червні 2012 року склав 220 мільйонів 414 тисяч гривень, що на 7,7% менше, ніж за аналогічний період 2011-го. Натомість чистий процентний дохід банку в першому півріччі зріс порівняно з аналогічним періодом минулого року на 15,6%. Сукупні активи банку виросли за перше півріччя 2012-го на 15,6%. При цьому до 1 липня банк сформував резерви під знецінені кредити в розмірі 9 мільярдів 333 мільйони. Ощадбанк заснований 1991 року, всі його акції належать державі. На 1 квітня 2012 року за розміром загальних активів Ощадбанк займав друге місце серед 174 діючих в Україні банків.